Депутати Івано-Франківської обласної ради прийняли бюджет на 2018 рік. Як відомо, він складатиме 9,5 мільярдів гривень. Також повідомили про те, що медикам нарешті виплатять заробітну плату. А крім того, зняли з порядку денного спірне питання щодо місця будівництва нового сучасного спортивного комплексу в Івано-Франківську. Про перебіг подій на другому пленарному засіданні 19-ї сесії Івано-Франківської обласної ради – репортаж наших кореспондентів. Розпочали пленарне засідання урочисто, пластуни принесли в сесійну залу, Вифлеємський вогонь миру. А далі до справ. Питання, яке викликало обурення в багатьох – будівництво нового сучасного спорткомплексу. За рекомендацією президії депутати зняли його розгляд з порядку денного. Голова облради Олександр Сич показав присутнім схему стадіону на вулиці Шухевичів і озвучив ймовірні, на його погляд, причини виникнення конфлікту. Червоними позначеннями позначено місця, де шляхом самозахоплення захоплена територія спільної власності громад області. Риторичне питання. Чи ті люди, які захопили територію стадіону, могли виступати за будівництво там комплексу? Очевидно, що ні. Однак це ще не все. Голова обласної ради розповів про наміри будівництва зовсім поруч багатоповерхівки. Червоною позначкою на карті позначено місце між стадіоном, який є нашою спільною власністю громад області, і спорудою арена-центр, яке теж так само є спільною власністю громад області. Ну, в принципі, якби там постав той комплекс, про який ми говорили, було б все дуже гарно пов'язано. В той момент, коли це питання було винесено на сесію, одночасно до міської Івано-Франківської міської ради було подано подання про будівництво на узбіччі стадіону, на тому місці, де позначена та червона пляма, висотного багатоквартирного будинку. Івано-Франківська обласна рада припинила діяльність Нятинського дитячого будинку-інтернату. За словами директора департаменту соцполітики Віталія Яворського, саме в цьому закладі горіла дитина, а інша викинулась через вікно. Крім того, депутати на сесії озвучили інформацію про те, що 21 грудня Кабмін видав постанову щодо виплати заробітної плати. В принципі, по працівникам охорони здоров'я майже 100% буде закрито. Чому майже? Бо десь невеличких сум не вистачає. Можливо, що за рахунок бюджету наступного року будуть вже там доплачені податки і так далі. Але є також критична ситуація з виплати заробітної плати працівникам техперсоналу по галузі освіти. Обранці сумніваються, що в наступному році подібних ситуацій не виникатиме. Депутати прийняли бюджет області на 2018-й. Він складатиме 9,5 мільярдів гривень. Найбільше коштів спрямують на охорону здоров'я. Він фактично на 100% забезпечить виплату заробітної плати. Буде враховано те, що ми беремо на свій баланс профтехосвіту, коледжі, технікумі, 4 з них з нового року, ще 10 з 1 вересня. Кошти враховані фактично 100% на виплату заробітної плати. Але райони знову ж таки будуть мати дефіцит по освіті, по охороні здоров'я. 9-11 місців по окремих районах передбачено. Недоліком Микола Палійчук називає те, що область недоотримає 70 мільйонів гривень, бо в держбюджеті передбачено перерозподіл екологічного податку, що забере 20% держказну. Крім бюджетних питань, депутати обговорили інші суспільно важливі. Зокрема, звернулися до президента України та Кабінету міністрів щодо ситуації, котра сформувалась довкола Антикорупційного бюро України. Вчора ми бачили, що в черговий раз оголосили новий конкурс щодо аудитора НАБУ, тобто це є спекуляція, тому що вже було кілька достойних кандидатів. Влада все робить для того, щоб затягнути і призначити контрольованого. Більш того, 29 листопада була зірвана спецоперація НАБУ, зняли голову Комітету Верховної Ради з боротьби корупції. Тобто це відбувається системна протидія з боротьби корупцією. Крім того, депутати прийняли план роботи обласної ради на 2018 рік, а також проголосували за присвоєння високих державних нагород. Зокрема, запропонували дати почесне звання Героя України сотенному УПА з Коломиї Мирославу Симчичу, якому незабаром виповниться 95 років.